Колектив дошкільного навчального закладу «Теремок» вже 10 років використовує у своїй роботі методики Софії Русової. Вона є засновником дошкільної освіти в Україні. Основними завданнями є формування в дітях основ громадської свідомості, активної життєвої позиції, всебічного розвитку та розвитку патріотизму, любові до свого народу. Ці почуття актуальні в усі часи, а надто нині, коли Україна переживає нелегкий період. Своїм досвідом колектив садочку поділився з колегами із інших дошкільних закладів міста. Директор 8-го садка привітала присутніх колег, познайомивши з учасниками заходу. Сьогодні ми проводимо зібрання, до якого готувалися 10 років. З 2008 року ми розпочали роботу над впровадженням педагогічної ідеї Софії Русової в наше життя, в життя нашого садочка. Рада всіх вітати, рада всіх бачити. І сьогодні запрошуємо до спільної розмови, до спільного слова про нашу видатну діячку Софію Русову. Вихованці садочку порадували присутніх музичним вітанням. Привітала колег освітян і начальник управління освіти і науки Славутицької міської ради Наталія Швець. Ми маємо в нашій українській педагогіці величезні надбання. Звичайно, ми прагнемо до чогось кращого. Ми порівнюємо себе з європейськими країнами, ми хочемо бути такими, але в першу чергу ми повинні використовувати, впроваджувати, пропагувати досвід своєї національної педагогіки. Те, чим ви саме і займаєтеся. Я вам дякую за цю роботу і бажаю плідного дня. Керівник музею педагогічної спадщини Софії Русової разом із співзасновницею Асоціації освітян імені Русової вручили посвідчення членів її громадської організації. Це моя Україна, найдорожча, єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами білопінна, в ній живуть добрі люди, вона знана усюди, хлібом сіллю зустріне, серце серцю відчине. Перш за все, висловити вдячність за те, що запросили нас в такий чудовий заклад. По-друге, я хочу привітати всіх колег-педагогів. Нас єднає Софія, наша землячка, ми з Рівненської землі, з її батьківщини. Ми дуже, скільки разів ми, де б ми не були, зустрічаючись з колегами-педагогами, бачимо в очах той вогник, який хотіла Софія Федорівна Русова бачити в садівницях. У ми бачили сьогодні вихованців, малесеньке, наше майбутнє, нашу гордість. Я вітаю вас всіх і бажаю вам і нам плідної праці, розуміння один від одного, і обміну думками і досвідом. Хочемо побажати, щоб ви ніколи не пожалкували, що ви доєднались до нашої спільноти, тому що вже стільки років ми єднаємось, при всьому тому, що офіційно асоціація тільки кілька років зареєстрована. Але поки що ніхто не пожалкував. У програмі заходу обмін досвідом із практиками та теоретиками методів виховання Софії Русової. Зокрема, доктор педагогічних наук, професор Уманського педагогічного коледжу Іван Зайченко ознайомив присутніх з літературою, у якій описані напрацювання Софії, а також подякував колективу садочку. Дякую за таку прекрасну можливість познайомитися з вашим дитячим садочком. Він справді приємно вражає. Хочу подякувати вам також за ті хвилини радості, які ви нам представили на початку нашої зустрічі. Знаєте, я дивився ті результати вашої роботи, і мене прийняли такі почуття, я б сказав, хоча я і чоловіка, навіть щемності. Мене
порой навіть через сльози хотіли виступити на очах, настільки ви вміло, вдало, професійно, я б сказав, зареєстрували це і показали нам. І навіть із виступу дітей, вихователів, представників вашого колективу, я вже зробив висновок про те, що справді ви проводите величезну роботу у контексті реалізації ідей Софії Русової. Антоніна Міненок, професор кафедри дошкільної початкової освіти Національного університету імені Шевченка, у своєму виступі наголосила про необхідність долучити до співпраці вчителів початкової школи і можливість використання надбань Русової у їх роботі. З одного боку, наукові здобутки мають іти якби попереду, але з іншого боку, тільки в тісній співпраці з практиками ми можемо рухатися в правильному напрямку. Тому що в ніякому разі ті теоретичні надбання, які є, були і будуть, і класичні методики, вони дуже багато, цікаві ідеї, але тільки в спільній співпраці з практиками, які працюють сьогодні, в даних умовах, з даними дітками, які живуть в цьому соціумі, дихають цим повітрям, бачать те, що відбувається в соціумі, тільки такі креативні, ініціативні, творчі педагоги, які живуть тут і зараз, працюють тут і зараз, знають, що хоче дитина, чим живе дитина. Тільки такі педагоги сьогодні нам потрібні, потрібні нашому суспільству. Цей захід дає можливість поглибити свої знання та використовувати їх на практиці у своїй роботі освітянам наших садків. Надбання Софії Русової – це гордість і надзвичайний скарб нашого народу. Її методики унікальні і дають змогу виховати активних громадян, що люблять і пишаються своєю країною.